Щоб скинути мілку, не обов'язково мати програматор або затискати кнопку і тримати 30-40 секунд, щоб вона скинулась. Достатньо знати, як називається RX, щоб вибрати необхідні дані. Так як у мене на цьому RX мілка, я спробую таким способом його перепрошити. Для цього заходжу на VTX in.ua в каталог, щоб знайти цей RX, тому що я не знаю, що це за він. Але в процесі його не знайшов його там немає. Знайшов його через Google фото. Просто сфотографував його і мені показало в першій вкладочці, як воно називається. Я вирішив відразу це спробувати. Виставив все це в TRLS-конфігураторі, нажав прошити примусово і пішла прошивка без проблем. Тому дякую людям, які пишуть підказки в коментарях. Ви дуже допомагаєте. Вийшло без проблем його перепрошити, воно забіндилось з апаратурою і все запрацювало так, як треба.